Однією зі сторінок Революції Гідності був Запорізький Євромайдан. Багато хто з його учасників у 2014-му зі зброєю в руках боронив Україну від ворога. Захищає її дотепер. З чого все починалося, напередодні Дня Гідності і Свободи, згадали дві його учасниці – Олена Єрьоменко та Віолетта Бородіна. Випадково в поїзді їхали хлопці з Донецька, ми їх нагадували і так далі. У нас був свій прапор з собою, вони нам його підписали. У цьому офісі, де зберігаються атрибути Революції Гідності у буремні дні осені-зими 2013-14 років, щодня збирався актив Запорізького Майдану. І планував кожен день Запорізького Майдану. Кожен. Що ми будемо робити, яким чином ми будемо в тому числі підтримувати, підігрівати людей, щоб вони нікуди не уходили. Запорізький Євромайдан розпочався як опір підприємців бандитському свавіллю, що чинили в області криміналітет разом із тодішньою місцевою владою. Він був одним із найпотужніших на південному сході України. Ми вже не могли стримувати не свої емоції, не сидіти чекати, коли, зокрема, бізнес, коли у них усе відберуть. Почали потроху піднімати людей, активізувати їх. Запорізькі активісти їздили на Майдан у Київ до своїх побратимів. Мабуть, більше з метою відчути той дух, який там був, бо це було неймовірно. Разом із Оленою був на Майдані і запорізький історик, учасник АТО, кіборг В'ячеслав Зайцев. Цьогоріч у жовтні він загинув, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку. Славік був, можна сказати, моїм охоронцем під час Запорізького Майдану. Він мене охороняв, коли були можливі провокації. Тому для мене ця людина дуже близька по духу. І, чесно, я досі не можу повірити, що його з нами немає. Майдан перевернув життя і колишньої відвідувачки модних салонів, журналістки Віолетти Бородіної. Найбільше запам'ятався день Запорізького Майдану, звісно, день розгону. Ми поїхали з чоловіком наварити чаю. Дві каструлі я поставила по 5 літрів, приготувала баклажки 2-5-літрові. Тут почали сипатись повідомлення, тоді ще в Viber, да. І попередження, щоб всі йшли. Ми схватили це все, поїхали, і коли приїхали, люди біжать, хтось падає, хтось кричить, б'ють палками. Це було жахливо. Участь у Запорізькому русі опору, потім волонтерство і допомога українській армії. З нею Віолетта пов'язала своє подальше життя. Вирішила, що пора повернутися до цивільного життя, але не дуже вийшло. 93-я бригада запросила працювати в прес-службі. В 16-му році я вже пішла в армію, служила в прес-службі 93-ї бригади. 16-й, 17-й, 18-й рік. І зараз Віолетта популяризує службу в Збройних силах України. Вшанування загиблих героїв, героїзація їх загибелі, допомога їх родинам – це дуже важливо. Дуже важливо те, щоб армія у нас була на вищому рівні і не тільки технічно, а і в серцях людей. Досвідчені волонтерки продовжують допомагати українській армії, переважно військовим спорядженням. Віолетта передала на передову понад 500 аптечок. На зібрані кошти відправила туди 23 автівки. Олена разом із колегами-підприємцями також закуповує для фронту автомобілі. Допомагають і всім нужденним, хто потерпає від російської агресії. Декілька днів тому, ми усі раділи підняттю нашого прапору в Херсоні. Я розумію, що те піднесення, яке вони відчувають, але частково я це відчувала, коли ми перемогли після Майдану. Я дуже, як зараз, пам'ятаю це відчуття свободи. Звісно, це не дарма. Ми повинні виборювати свою самостійність. Ми не повинні бути Подмосков'ю ні в якому разі, бо до нічого хорошого це не приводило ніколи. Майбутнє наших дітей, наших онуків. І от саме за це ми зараз воюємо. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.